На майстер-клас прийшли 20 восьмикласників. Художник-дизайнер Оксана Мартинюк показує, як робити мак. Працюємо з фетром, вирізаємо три кружечки червоного кольору, що символізують палу кров на землю. Відповідно, чорну якраз серединку – це удар кулі. І коли ми нашаруємо, прикріпимо булавочку, це вже буде готовий символ, який можна буде в цей день носити на собі. Аліса Гуц вирізає червоні пелюстки з фетру. Олександр Марадян робить серединки. Я нарізала 5 кусочків середнього розміру і 5 великого. І потім будемо один на одного цепляти. І це вийде мак, який ми вдінемо 8 травня в школу. Дівчата вирізали пелюстки для квіточки, а я вирізаю середину, це як куля. Потім червоні пелюстки, вони символізують кров нашого українського народу, а чорна цяточка, вона як куля. Маки учні роздадуть у своїй школі 8 травня, розповіла вчителька історії Оксана Петкова. Ми виготовляємо їх для себе і для інших своїх однокласників. І плануємо решту маків, які залишаться, бо готові зробити їх більше. 8 травня, в середу, у нас відбуватимуться за планом школи низка заходів, присвячених пам'яті жертв Другої світової війни. От, тому, по-перше, ми самі плануємо бути з цими маками, як символ того, що ми пам'ятаємо все те, що відбулося. І, відповідно, гості, які будуть у нас на заходах присутні, а це і військовослужбовці, і воїни АТО, і волонтери, у нас такі зустрічі часті. Відповідно, ми вручимо такі свої поробки, ці символи. Майстер-клас тривав близько години. За цей час восьмикласники вирізали 30 символів маку. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.